На цьому тижні стоїть нарешті наш законопроект про вшанування пам'ятних дат, який може здаватися неважливим, але насправді ми справді повинні вшанувати пам'ять і тих достойних українських громадян, які робили все для того, щоб українська держава відбулася, так як сьогодні робить більшість з нас присутніх в цьому залі, як робить керівництво держави, створюючи дійсно революційні історичні події, які справді фактично повертають українському народу українську церкву, а українських християн в центр світового православ'я, тому що Українська православна церква буде справді однією з найбільших, фактично найбільшою православною церквою в світі. На цьому тижні ми будемо розглядати в нашому комітеті законопроект про застосування української мови як державної. Сподіваємося, що успішно розглянемо цей законопроект, який включає в себе понад 2000 правок, і будемо готові для того, щоб разом з українським парламентом разом затвердити цей законопроект і зробити ще один надзвичайно важливий крок до остаточного ствердження нашої незалежності, нашої самобутності і нашого місця в сім'ї європейських народів.